Всім привіт. Короче, була. Я один раз знайшов був прикольну картинку, татушку. Такий ангелочок і в оплітінні таких ветвій прикольних. Ну, вона така класна з тінями і все. Я що за наколки, тому що я собі. У мене є 1, 2, 3, 4 штуки і мене ще тягне, ще хочу зробити. Ну, я делав наколки в определенне время, то есть. На лівій нозі у мене там перший курс учоби, на правій ляшці вверху це в мене робота, перша була, де я охрані робив. І на лівій руці це в мене, коли я другий курс учоби в мене. І малого рік народження це на пальці. І це я знайшов таку класну, виходить, такий ангелочок і в оплітінню таких ветвій. Ну, взагалі класний такий, з тінями, такий, ну, взагалі чіткий. І я цю картинку носив, вона в мене була десь років 4 в телефоні. Я їх носив, її носив з собою, і це знайшов з Вінігородки дівчинку, Лія. Робить татушки. Вона сама працює в Києві, в салоні. Ну, робить взагалі ізумітельно класно. Я їй скинув цей ескіз. Тобто, спросив, чи може вона зробити. Вона каже, так, да, звісно, зроблю. Вона мені скинула так, як вона нарисувала від руки, я як глянув, вау, бомба, взагалі класно. Ну і зараз я, короче, приїхав до неї, зараз її видзвоню, де вона? Десь, вроді, на місці. Зараз, короче, буду робити татушку. Я весь в ожиданні. First snap back so you know where I stay. Короче, я забебехав татуху, зробив її, доробив. Клас, що замотав, обробили мазю. Оказується, ця, короче, цю картинку, що я знайшов, що я хотів зробити, вона була, це ж робота цієї дівчинки, Лія її звати. Вона сама з Вінігородки, працює в Києві. Помо, вилазь, давай, сідай туди. За городом сядеш. Вона, короче, сама з Вінігородки, і ця ж татуха, що я їй скинув, це ж її робота. І це ж я її знайшов 4 роки, вона в мене була в телефоні, ця картинка, і я ж цей же ж картинкою прийшов до неї. От як там знаходить, короче, знаходить мастера. Все тоді, пока.